Дерев'яну фігурку у вигляді пташки випилює 10-річний Ярослав Щирук. Він разом зі своїми однокласниками завітав на майстер-клас із різьби по дереву. Я навчився гарно вирізати. Я деяких правил безпеки з лобзиком. Навчився правильно вставляти в лобзик пилочку. Навчився робити отвір, щоб вирізати всередині фанери красиві вигляд, красиві малюнки. Майстер-клас з художнього випилювання провели для учнів 5 класу ліцею номер 7. Альберт Логінов, народний майстер-різьбяр, розповів малечі про техніки цього виду мистецтва, показав свої роботи та запропонував учасникам створити власноруч витинанки, зображення яких завчасно переніс на фанеру. Ручний лобзик, пилочки різних розмірів, тонка дощечка, лінійка та дриль – це всі інструменти, які діти використовуватимуть сьогодні для створення різьбленого дерев'яного виду. Для їх створення потрібна уява або картинка з інтернету, яку потім шилом вибиваєш по дощечці. Після цього свердлиш маленькі отвори і вже в залежності від направлення випилюєш. Це не важка робота, але дуже кропітка, так скажемо, для терпеливих. Завітав на урок із різьблення і Сергій Головатюк. За професією він музикант. Проте роботою по дереву цікавиться ще зі школи. Розповідає, що для себе відмітив велику кількість маленьких деталей у роботах майстра. Дізнався про нові види допоміжних інструментів. Я побачив те все ж таки, що для тонкої роботи треба використовувати інші пилочки, які набагато тонші. По дереву я все ж таки робив трошки більші конструктивно отвори, і я все ж таки приходив до того, що я робив роботу харківськими пилочками. А для того, щоб зробити дуже ювелірну тонку роботу, я побачив на майстер-класі, що треба використовувати пилочки, які німецькі, вони набагато тонші, в принципі, навіть можуть мати товщину півміліметра. Загалом участь у майстер-класі взяло 15 дітей. Тривав він близько 2 годин. Роботу над незакінченими виробами учні продовжать у школі разом зі своїми вчителями з трудового навчання. Дар'я Красовська, Олександр Базюк. Новини ЮА Вінниця.